Друзі, всім доброго ранку. Саме так це програма Київ голос, яка виходить щоденно о 10.30, Де ми з Олегом Борисом спілкуємося з представниками київської влади, щоб закликати їх бути відповідальними щодо їхніх виборців і киян і спільноти, які мешкають у Києві. Ну і просто зараз, просто сьогодні будемо говорити про благоустрій, будемо говорити про озеленення столиці. Ну і звісно ж, звісно ж, будемо говорити, як нам розібратися із Зеленбудом. Можливо, наш гість підкажуть нам. Адже не забуваємо, не забуваємо дуже часто в активістських Довичах зеленбут, називають зелен зруб не так сильно. Він залишає і красивих дерев у столиці, але про все це трохи згодом. Троски трохи згодом, і обов'язково про це детально будемо говорити. Перед тим як нагадати вам і сказати, хто у нас в гостях нагадаю номер нашого вайбру, на який ви можете писати свої повідомлення, ставити питання, коментарі, коментувати все почуте. Обов'язково будемо тримати з вами комунікацію 098-009-98-98. Гість нашої студії Олексій Кулеба. Це перший заступник голови КМ. Да, з питань здійснення саморядних повноважень Пане вітаємо. Олексій, доброго ранку. Доброго Давайте ранку. я вже зачепив цю тему. Давайте до неї одразу. Як зупинити зеленбуд від того, щоб він шкодив дерева? Якщо це ваша тема, якщо не ваша, можливо, ви можете дати якісь поради. Що можливо, зупити? є якась реформа Зеленбуду, та точно. Доброго дня, доброго ранку всім киянам. Дуже радий до вас сьогодні приєднатися. Ну, Давайте, якщо ви хочете почати з Київ Зеленбуду, одразу хочу сказати про те, що комунальне підприємство Київзеленбуд за своїм статутною метою, вони ні в якому разі не знищують дерева. Навпаки, вони наші провідники і одні з основних, можна сказати, що єдині. Єдине підприємство, яке безпосередньо відповідає за озеленення міста, і вони дуже багато роблять саме для того, щоб наше місто виглядало зеленим, гарним, красивим для того, щоб в нас зелені зони. Були прибрані, знаходились в гарному санітарному стані. Наскільки я знаю, основна претензія до того, що коли йдеться обрізання дерев, у цей процес для того, щоб вони зростали нормально і здорово, найбільше претензій іде до того, що це робиться доволі хаотично, і більше щоб виконати норму, аніж для того, щоб деревам було краще. Важко сказати, що це робиться виключно для, для того, щоб виконати якусь норму. Норм, тут питання не в нормі, а питання в конкретному якомусь випадку їх треба розглядати, я думаю, що кожне окремо. Тому що взагалом, да, якщо казати про все місто, воно у нас величезне, в, в дуже велика кількість скверів, парків, більше 600, да, якщо казати вже про цифри. І звичайно, в якихось таких. От по поодиноких випадках це може відбуватися. Ми, ми не можемо виключати нелюдський фактор. не взагалі в принципі, ми ж не знаємо, в якому стані знаходилось це дерево. Важливо зазначити те, що все, все, що робить комунальне підприємство, це воно робиться відповідно до законодавства, відповідно до нормативних актів міста Києва. Тобто, до, до кожного дерева вони складають відповідні акти. Ми можемо це підняти, подивитися. Якщо є скарги. Киян, то звичайно, ми можемо на це відреагувати, подивитися, в якій ситуації що відбувалося. Ну, дякую, я вас зрозумів в цілому, що це є поодинокими випадками, це не є системною проблемою у Зеленбуді. Я дуже тішуся, якщо це справді так. Давайте будемо говорити про розвиток благоустрою взагалі у столиці, в якому він зараз стані, на якому етапі? сьогодні в нас закінчився вже місячник осіннього благоустрою міста. Це розпорядження, яке видав Віталій Володимирович Кличко 1 жовтня. Відповідно, місячник проходив до 1 листопада. Що саме відбувалося? Важливо сказати, що відбувались три основні критерії, за яким комунальні служби прибирали міста. Перше, це прибирання стихійних сміттєзвалищ, друге це прибирання міжквартальних проїздів придомової території. І третє, це безпосереднє прибирання зелених зон, схилів, все те, що ми бачимо в нашому місті, що відноситься до зеленої зони. Працювали всі протягом місяця дуже такими великими темпами. Ми зробили 10 виїздів. Масштабних по кожному району ми виїжджали на кожний район по одному разу. Маршрути цих виїздів ніхто не знав. Це було під підпорядкуванням інспекції з благоустрою. І взагалі важливо розуміти, для чого це робиться. Це робиться безпосередньо для керівного складу районних адміністрацій, балансоутримувачів Ми виходили разом з керівниками всіх структурних підрозділів району і міста. І саме самі дивилися на те, що зроблено, які є недоліки, що ще треба зробити? Слухайте, якщо говорити так: от ви сказали, 600 парків в нас у Києві. Скільки треба для того, щоб на вашу думку? Ну по перше, повернути Києву звання найзеленішої столиці у світі? Я б навіть у світі сказав, хай буде так, і взагалі для Києва, просто як для міста, скільки треба, 600 нормально мало забагато, як на вашу думку? Тут треба дивитися не можна так сказати, чи це мало чи це багато. Для графа це дуже мало. Для телетосослі для це, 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 це дуже забагато. Для звичайно, для всіх мешканців міста для того, щоб комфортно жити. Зелених зон не може не може бути мало їх має бути тільки все більше і більше. Вони мають розповсюджуватись, розширюватись. Важливо це розуміти в фарватері розвитку генерального плану міста, тобто, це все єдиний це процес. це ще старого чи вже нового. Нового. Ну, старий вже здається, він же не діє. Правильно він да. вже закінчився. Ну наскільки я розумію, він фактично все, ще в діє. Тому що якщо нового нема, тоді старий, навіть якщо він вже не відповідає критеріям часу. Важливо, що у будь-якому випадку це все робиться в фарватері цього документу, тобто це не може бути відірваним без стратегії розвитку міста, і тому відповідно до того. Де буде проходити нова трамвайна лінія, нове, нове шосе, нова забудова, має і органічно розвиватися зелені зони, з'являтися нові парки. У нас дуже багато ще зелених зон, які ми приводимо в порядок. Ми робимо нові е, парки, які можуть бути взірцем навіть і в європейських столицях. Віталій Володимирович Кличко, наш мер, він завжди каже про те, що. Всі ті парки, які ми зараз робимо, це є дуже високий рівень, і це правда. Якщо хтось з нас відвідає там за кордоном парки, він зрозуміє, що в принципі парк Наталка, там інші наші парки, які зроблені за останні роки, вони зроблені дуже на високому рівні, і в принципі вони дуже комфортні для місця. Давайте перейдемо більш детально вже. От зокрема, із 1 жовтня в Києві стартував місяць із посиленого прибирання та озеленення. Я правильно розумію, що ну тут іде мова про те, що і в Печерському районі це все відбуватиметься в Шевченківському, Солов'янському, і так далі, і так далі, в усіх районах. Але. Так само був оголошений місячник там посади дерево, там «Допоможи прибрати парк і так далі. Як ви зараз комунікуєте з громадами різних районів? І що у вас в планах? Ну і до якого числа ця вся інформація актуальна? Дійсно, з 1 жовтня, по 1 листопада, в нас йшла активна фаза. Місячник осіннього благоустрія. Це комплекс заходів завжди. Благоустрій. Це комплекс заходів. Це не одна якась дія, яка там спрямована наприклад, на Озеленене. Тобто, це і прибирання, і е, робота з підприємцями щодо е, там, впорядкування їх торгівельних точок, е, і вивіз сміття, і робота з. Е, в нас відбувається періодично місця, де люди скидають сміття, і ну якщо ми будемо просто це прибирати, цього замало тут треба mm -hmm. робити. Перелік певних заходів встановити відеоспостереження, забороняти в'їзд до цієї території. Тобто, це також такі заходи, це також входять до місячника благоустрою. Важливо сказати, що все це робиться і після місячника благоустрою. Тобто, це не відбувається в нас не повсякденні. Основи, да, да. це місто прибирається кожен день. Просто оцей місяць це активна фаза після літнього періоду, коли в нас. Відбувалося багато заходів. Люди відпочивали на там, на дачах тощо завжди роблять, робиться такі заходи. Важливо розуміти, що з громадою ми проводимо тулоки. Це комунікація, яка проводиться в нас і весною, і осінню. Цього разу це відбувалося 23 жовтня, якщо я не помиляюсь. Суботу була велика толока. На жаль, ми вже входили в таку серйозну фазу карантинних обмежень, тому ми не змогли зробити все те, що хотіли. Але тим, тим не менш, в нас було 42 локації, на яких виходили люди. Виходили структурні підрозділи. КМДА, було багато зробленого щодо Озеленення території, очищення її а, висадили дуже багато дерев. Взагалі хочу сказати, що от якщо відстронитися і на реакцію громади, я хочу подякувати всім мешканцям, тому що дуже багато людей хочуть виходити на такі заходи. Виходять і дуже багато роблять в незалежності від того. А, до, до, вони дуже часто не знають, що в нас проходить місячних благоустрой. Це просто їх такий емоціональний порив. Вони хочуть зробити щось для міста. Гарне, красиве, ми звичайно це все підтримуємо. Для нас це дуже важливо, така ініціатива. Пане Олексію, пан дуже важлива ще тема. Одна для розмови це міські простори. Дуже на часі останнім часом це стало. Зокрема, дуже багато міських просторів створюється. Зокрема, оболонь можна сказати, що є одним з пріоритет не пріоритетів, а прикладів, де створюються громадські простори. Зокрема, маємо інформацію, що біля ВДНГ, замість 40 незаконних мафів, тимчасових споруд, з'явиться громадський простір. Розкажіть про це, для кого орієнтований і на що він потрібен в сучасному світі. Дякую за оцінку роботи. Ми дійсно публічний сервіс, сервіс це ж питання для кожного мешканця, що ми маємо зробити. Ось що відбувалося на ВДНГ. На ВДНГ стояла локація досить давно, там стояло 45, там близько цього, різних торгівельних точок. Які на жаль в нормативних актах міста Києва зазначені не були, тобто ми не бачили їх як законні споруди. Ми провели досить серйозну підготовчу роботу, в тому числі і з підприємцями, і на певному етапі було прийнято рішення про демонтаж і про оновлення цієї території, про створення там сквер скверу. Я дуже вдячний голосіївській районній державній місті Києві адміністрації особисто голові району садовому Сергію Миколаєвичу. Саме завдяки їхній злаженій роботі, одразу після демонтажу ми змогли вийти і відновити благоустрій, висадити біля 40 дерев. Ми там висадили. Там була зроблена нова зелена зона. Там було завезено дуже багато землі. І заасфальтували місця, де стояли до цього мафи. І на сьогоднішній день ми можемо виїхати, подивитися, наскільки оновлений цей став простір громадський. Я особисто там декілька разів виїжджав, спілкувався із мешканцями, з людьми, які виходять просто там з метро, і підпрямують до університету. Звичайно, ця локація вона на сьогоднішній день відкрила по іншому зовсім розуміння. Всього того, що ми там можемо побачити, якщо раніше люди виходили і впиралися в шаурму, то на сьогоднішній день вони виходять і бачать нові дерева, ялинки і так далі, і так далі. Тобто, звичайно, ця робота дуже важлива і знову ж таки, я ну я маю це сказати. Це комплекс заходів. Не можна сказати, що ми просто прибираємо. Ні, цього замало. Ми окрім того, що ми прибираємо десь щось, якіться покращення Да, Ми одразу виходимо і робимо нові заходи для того, щоб люди одразу побачили, що це не про прибирання, чи там це не проти торгівлі, це за те, щоб місто отримало нову. Колокацію. Ну проти незаконної торгівлі, в тому числі ну, це звичайно, да але цього замало розумієте? Ми маємо одразу перетворювати, і люди мають побачити цей ефект. От як воно було і як воно стало, тому що вони це бачили протягом багатьох років. Вони звикли око вже замилене, як uh -huh. то кажуть. А зараз вони виходять і зовсім інша ситуація. Взагалі дуже актуально переосмислювати міський простір, створювати, ну на місці, наприклад, індустріальних об'єктів, старих індустріальних занедбаних, створювати щось нове, наприклад, арт об'єкти, те, що от зараз е, останніми роками відбулося, наприклад, на станції метро Арсенальна, ну тобто на арсенальній площі. Я перепрошую. Е, які зараз є плани у міста щодо якихось можливо об'єктів? Ну, наприклад, ми можемо викупити п'ятий цех. Місто може викупити, як сказав Віталій Кличко, за 112 мільйонів, п'ятий цех заводу більшовик. Там добудувати шулявський шляхопровід. Що ще так. Якщо казати про п'ятий цех, то тут все зрозуміло. Нам потрібно там добудувати велику транспортну розв'язку. Це необхідно. Взагалі, якщо казати про місто, в нас дуже багато ще роботи. В Києві налічується більше трьох тисяч гектарів території, яка знаходиться під промисловими зонами. Тобто, це вся територія, яка потенційно може перетворитися, переосмислитись під новий громадський простір. Звичайно, ми з вами розуміємо, що не вся промисловість має виїхати з міста, але дивлячись на те, в якому стані знаходяться здебільшого ці підприємства, звичайно. Доречно точно їх переносити за межі міста. Ми цю роботу починаємо. Вона дуже важка. Можна поточнити, будь ласка. От мені завжди було цікаво, чому занедбана оця територія між станцією метро Тараса Шевченка і почайною. От цей відрізок він же фактично на віз золота, як то кажуть, його можна продавати його можна продавати навіть під забудову. Ну тобто, фактично, порожні порожня частина міста у самому центрі. Взагалі про неї є якісь плани. Я вам можу сказати, що в загальному плані да, майже скрізь одна й та сама історія. Колись промислові підприємства, які знаходились в тому числі і на тій території, вони були е, місто в місті. Mm. Да, тобто, це велика кількість робітників працювала: 5 тисяч, 20, 30, як на арсеналі, нашому славноздатному слов, заводі. Час змінився, змінилась необхідність цих підприємств. І, звичайно, вони зараз знаходяться зовсім в іншому стаді. Багато з них мають певні заборгованості перед містом за оренду землі тощо вони не знаходяться в правовому статусі належності до міста. Дуже часто вони підпорядковуються або міністерством, або державним установам. Тому неможливо швидко прийняти рішення і що з ними зробити на кшталтом переносу, то це така дуже кропітка робота, яка потребує і з боку центральних органів влади, і з нашого боку, і з боку цього підприємства окремої думки, що так дійсно на сьогоднішній день ця територія має бути звільнена і вже. Місто, якщо воно викупить цю землю, або буде наданий якийсь інший правовий статус, вже буде вирішуватись знову ж таки в рамках стратегії розвитку генплану. Що тут буде знаходитися? Ще одна важлива тема: це розвиток інфраструктури, зокрема в пріоритеті велодоріжки. Нещодавно це дуже позитивна новина, але я трошки ради зараз тут спробую знайти будете спростовувати раптом. що. на вулиці Бальзака, зокрема, там, якщо пам'ятаєте, була велодоріжка. Потім прийшли МАФ Мафи поставили прямісінько, там половина велодоріжки просто була заставлена цими мафами. Ці проблеми, якщо не помиляюся, близько трьох років зараз, нарешті, її повністю змінили. Там вже повноцінна велодоріжка від кінця від, кільц... від кінцевої зупинки трамваю аж до практично виїзд на північний міст. Що є каменем спотикання у. Проблемі, тому що активісти місцева громада, вони казали про те, що ну там мафи, риночок навіть стоїть. Пам'ятаєте, як по Онреда Вальзака їхати по лівому, по лівому боці від трамвайних колій, і там проїжджаєте повз ринок, і велодоріжка проходить якраз в цьому ну стихійному ринці. Я не можу його назвати інакше. В чому проблема це робити оперативніше і одразу? Якщо казати про Бальзака вулицю безпосередньо велодоріжку. Відверто кажучи, я, я не знаю наскільки ця була проблема. Мала там великий хвіст. Да? там якраз на кільц... на кінцевій зупинці автобусу. Було це. Я можу сказати, що як тільки ми дізналися про те, що там є така проблема, департамент міського благоустрою у нас є певна процедура, вони зробили приписи. Інспектори міського благоустрою зробили приписи щодо цих тимчасових спрут. Є певна процедура щодо отримання відповіді, документів їх вчання. Mm -hmm. Після цього було зрозуміло, що ці споруди встановлені незаконні було зроблені доручення до комунального підприємства. Київ благоустрій, яке безпосередньо і зробило демонтаж. Тобто тут більше ще юридична робота потрібна. Да, Просто так взяти знести не можна. Звичайно, ми маємо враховувати те, що в нашому місті живуть різні люди. Хтось торгує, хтось за цей рахунок виживає. Таких людей дуже багато. Ми з вами це чудово розуміємо для багатьох людей, які знаходяться там в парадигмі. Малого бізнесу зазвичай це є єдиний їх дохід, взагалі для них для сім'ї, тощо тому безпідставно, без юридичних навіть моментів. якщо незаконний мав. Ми маємо це з'ясувати. У нас є певні нормативні акти. Якщо ми з'ясовуємо, що це засіб торгівлі маф або будь-які інший, він незаконний. Звичайно, ми вживаємо заходи щодо його От тут. Я не можу коротко не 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 перепитати, тому що це постійно, постійно виникають, коли ми говоримо про незаконні мафи. Це питання само по собі виникає із логіки подій, тому що не ну от мафи виникають там, де не держава, ніхто. Ніхтось подібний не може втрутитися нормально і повноцінно ну, наприклад, немає у спальних районах. Нормальної кількості магазинів для того, щоб люди могли там у піші у піші пішому доступі кудись піти, купити щось необхідне, там під зарядку для телефона, чи я не знаю, якісь дрібні продукти, щось таке в цей момент вступають незаконні мафи, які прикриваються мафію найчастіше, і після цього вони намагаються якось надавати ті послуги, які неможливо надавати. Що робити тут? Як тут заповнювати оцей от вакуум, який фактично виникає, коли ми зносимо на Коні мафи доповідаю вам з цього питання, але е, мені потрібно буде зробити екскурс в історію. Взагалі, ми маємо всі розуміти історію створення мафів. Ви дуже слушно сказали, тезис, який ви кажете, це дійсно з цього і починалися мафи 90-ті роки, буремні кінець 80-х, 90-х. Я ще застав це в місті Києві. Я пам'ятаю, як з'являлися нові торгівельні точки. Для чого вони з'являлися? Для того, щоб у людей з'явилася можливість вступати в ринкові відносини. Ми відходили від славетного радянського союзу, переходили в якийсь перехідний період, незрозумілий людям. Якось треба було виживати, їх треба було якимось чином легалізувати їх доходи. Тому була створена така можливість: давайте всі виходьте, торгуйте. Створюйте робочі місця тощо. Сьогодні в нас 2021 рік, і друзі, він закінчується. Попереду 2022. У нас зовсім інші вже виклики. І е, навіть я вам можу сказати, що в 2015 році це був рік, коли був прийнятий там нормативний документ щодо. Роботи малих архітектурних форм містій Києві також вже пройшло дуже велика кількість, сім років для такого міста. В час, коли в нас так швидко все розвивається, це дуже великий термін. Тому, по-перше, за цей час відкрилась ну велика кількість різних торгівельних мереж, великих маленьких, Слухайте, ну тоді б мафи просто прогорали і не стояли б там, де вони стоять. Логічно ж. Я вам так скажу, що якщо ви подивитесь, тут важливо звернути увагу на те, чим вони торгують. Дуже часто вони торгують, так би мовити, їжею, да, харчовими продуктами. Слава Богу, в нас в місті заборонено продаж алкогольних напоїв в мафах, це взагалі в нас під таким суровим контролем. І дійсно на що люди звертають увагу. Мафи з'являється в тих місцях, де велика кількість людей йде, наприклад, біля метро або там, біля якогось там спальному району. Да, mm -hmm. осокорки Позняки. Так, осокорки, Позняки. Більше навіть не Дарницький район, а я б навіть сказав, Деснянський дніпровський Там є така проблема. В Дарницькому районі так більш-менш в нас попереду метро Харківський. Це для нас такий великий виклик наведення там порядку. Але тим не менш. Тобто попит є, звичайно, але він точно вже не такий, як це було не те, що там в 90-х роках, а навіть в 2015 му Про що ми говоримо? Про те, що необхідно зменшувати кількість тимчасових споруд, особливо на центральних магістралях міста, тому що вони, на жаль, не відповідають. Архітектурному і, взагалі, екологічному середовищу нашого міста Та й в умовах того, як місто Київ розвивається, скільки людей вже у нас тут проживає. Ті самі позняк Харківські, ви згадали там товкучка до переходу до входу mm -hmm. в метро, якраз через те, що завужені дуже сильно вулиці підходи через ці мафи. Зокрема, вам удачі в вашій роботі. Дякую. Наступного разу дуже сподіваюся, що прийде в нас в гості. Будете розповідати про нові досягнення, тому що е мені болить загалі тема велодоріжок. хоч на велосипеді я рідко. Я люблю електросамокати, але електросамокатом так само можна по велодоріжкам їздити. Дякую, вам дуже, що ви прийшли. Чекаємо вас. Знову, я нагадаю, Олексій Кулеба. Це перший заступник голови КМДА з питань здійснення самоврядних повноважень. Був у нас в студії. Повтор цього ефіру дивіться на Ютуб каналі Київ.ФМ. Так само завтра в рамках програми Київголос і в ефірі телеканалу «Київ» в Ефірі Києва Дивіться нас 10.30 до 11.00. Ну а в рамках Киміншоу о 8.00 ранку. Там вже ми будемо з вами ділитися оперативними новинами, цікавенькою інформацією і багато чого цікавого. У студії були Діма Та Олег Борис. Ну що ж, ми йдемо далі. Залишайтеся з Києвом. Київ.